Патрульному змінили запобіжний захід. Поліціянт Єгор Званков, який застосував табельну зброю по порушнику дорожнього руху Джумбері Сілагаві, обрали нічний домашній арешт на 2 місяці. Про це повідомив адвокат Богдан Забара. За словами правозахисника, Єгор Званков також може повертатися до роботи. Сьогодні зранку в Дніпровській апеляції змінили йому запобіжний захід на нічний домашній арешт. Тобто тепер він повинен перебувати вдома лише з 22 години вечора до 6 години ранку. Проведено було внутрішнє службове розслідування в органах Національної поліції. І внутрішнє розслідування, воно не встановлювало там на сьогоднішній день в його діях якихось там дисциплінарних проступків. Внутрішнім розслідуванням іменно в Національній поліції було, ну, скажімо так, встановлено, що він може продовжувати роботу на сьогоднішній день в лавах Національної поліції.